Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Сьогодні двічі горіли залишки тваринного походження на колишньому звалищі між селами Кип'ячка та Велика Березовиця. По факту було складено акт обстеження. Ми взяли, залучили представника селищної ради. Представник селищної ради викликав пожежну службу для ліквідації даного загоряння і припинення вчинення правопорушення. Збірку творів дітей-переможців конкурсу «Тернослов» репрезентували у Тернополі. Це дуже добре, що проводять такі конкурси. Це тут можна реалізуватися і знайти себе. Сьогодні двічі горіли залишки тваринного походження на колишньому звалищі між селами Кип'ячка та Велика Березовиця. Це земельна ділянка на території, яку орендує товариство «Біобластер». Працівники Держекоінспекції області склали акт обстеження пожежі залишків тваринного походження, який передадуть у поліцію, щоб встановити причетних до загоряння. На місці події працювали представники Держпродспоживслужби, пожежники і поліцейські. Це земельна ділянка між селами Велика Березовиця та Кип'ячка Тернопільського району. Раніше тут були силосні ями, зараз цю земельну ділянку орендує товариство «Біобластер». Позаду мене в одній із силосних ям тліє трава. Також видно рештки тваринного походження. На місці ми зустріли працівників Держпродспоживслужби області. Сьогодні спливає термін виконання припису, який був наданий керівництву ТОВ «Біобластер» на утилізацію відходів, які вони тут утворили на санкціоноване звалище відходів тваринного походження. Бачимо, що робота проведена, тому що зачищено з трьох дві ями. Частина, бачимо, підпалили, горить на даний момент, в більшості рослинні рештки і є там тваринна складова. Даний факт буде задокументований, викладений в службовій записці до керівництва. Ми зателефонували до радника директора товариства «Біобластер» Василя Воробця. Ситуацію він прокоментував так. Перший раз було, що добре. Розберу Держпродспоживслужбу, запитаю. Також на місце приїхали працівники Держекоінспекції області разом із землевпорядником Великоберезовицької селищної ради Іриною Гринчишин. Екоінспектор Назар Мочула фіксує пожежу. Ірина Гринчишин викликає пожежно-рятувальну службу. Ми тут виїхали з екологічною службою на ті, якщо вам відомо, жумові ями, і тут є пожар такий, ну, трохи невеликий, десь на 100 квадратних метрів. По факту було складено акт обстеження. Ми взяли, залучили представника селищної ради. Представник селищної ради викликав пожежну службу для ліквідації даного загоряння і припинення вчинення правопорушення, виходить. І представник, пожежники приїдуть, ліквідують, далі ми складемо акт і будемо приймати подальші дії. Чи ми будемо направляти на поліцію, що встановили, хто це вчинив підпал. Будемо зв'язуватися з представниками «Біобластера», підприємства, які вони орендують безпосередньо ту територію. Чому мали б здійснювати контроль вони також, бо це їхня орендована територія. І по ходу будемо приймати подальші дії. Екоінспектор Назар Мочула складає акт обстеження. Близько 17-ї години приїжджають працівники пожежно-рятувальної служби області. Також диспетчер пожежно-рятувальної служби викликала на місце події працівників Нацполіції області. Коментувати ситуацію на місці події представники обох служб відмовилися. Перший раз пожежники виїжджали на земельну ділянку сьогодні близько півночі. Тоді вогонь охопив площу 120 квадратних метрів. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Гасили вогонь близько 5 годин. Звалище тваринних відходів виявили працівники Держпродспоживслужби 11 лютого. 12 лютого представники Держекоінспекції взяли зразки ґрунту на території звалища. За словами екоінспектора Назара Мочули, результати дослідження зразків ґрунту показали перевищення допустимого рівня забруднення. За це товариство «Біобластер» оштрафували на 4350 гривень.
22 лютого за утворене звалище тваринних відходів Держпродспоживслужба наклала на директора товариства «Біобластер» штраф у розмірі понад 104 тисячі гривень, повідомила прес-секретар обласного управління Держпродспоживслужби Наталія Грисько. За приписом Держекоінспекції, товариство «Біобластер» мало ліквідувати забруднення земельної ділянки до 11 березня. Того дня працівники екоінспекції виїжджали на місце і за невиконання припису на директора «Біобластера» наклали штраф у розмірі 765 гривень. Богдана Сарабун, Юрій Багрій. Новини. Як повідомляв нам раніше радник директора товариства «Біобластер» Василь Воробець, підприємство уклало договір про переробку відходів із хмельницькою філією «Укрватсанзаводу». Понад 9 тисяч осіб зареєструвалися на ЗНО тестування на Тернопільщині. Сьогодні завершується проміжний етап реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання для учнів системи загальної середньої освіти, професійної освіти і студентів закладів вищої освіти. Про це повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. До 25 березня триватиме внесення змін до реєстраційних даних, якщо такі потрібні, або частині учасників відмовлено в реєстрації, то вони можуть усунути недоліки і до 25 березня зареєструватися. Тому остаточні результати реєстрації ми будемо отримувати вже після 25 березня. По предметах в нас найбільш популярними, очевидно, 100% це буде українська мова, література. Другий за популярністю історія України предмет, далі йде математика і четвертим є англійська мова. Його вибирають як вступний іспит у вуз, так і як державну підсумкову атестацію. Ми основному завершуємо подачу документів для реєстрації учнів системи загальної середньої освіти, професійно-технічної і вищої освіти. І частка таких учасників тестування становить понад 95%. Реєстрація на ЗНО розпочалась 5 лютого. У суботу на Тернопільщині провели пробне ЗНО з української мови і літератури. У ньому взяли участь понад 5300 осіб. Відбувалось тестування у 24 пунктах. До його проведення залучили близько 800 педагогів. Наступне пробне тестування має відбутися 23 березня. З історії України, математики, географії, біології, хімії та іноземних мов. Юрій Шайнюк каже, на участь у ньому зареєструвались майже 4,5 тисяч осіб. Зовнішнє незалежне оцінювання, іспити для вступу до вишів за допомогою тестування. По всій Україні було започатковане у 2008 році. Знову ввели, щоб ретельніше відбирати абітурієнтів до вишів та провести моніторинг якості освіти на загальнодержавному рівні, каже Юрій Шайнюк. У селі Лисівці Заліщицького району розпочали будівництво нового моста. Замість зруйнованого бетонного споруджують металевий, повідомила прес-секретар Служби автомобільних доріг області Соломія Огарко. Міст у селі Лисівці на ділянці дороги регіонального значення Р-24 Татарів-Косів-Коломия обвалився 13 лютого. Про це нам тоді повідомив черговий обласного управління з питань цивільного захисту населення Василь Трач. Збірку творів фіналістів літературно-мистецького конкурсу «Тернослов. Перлини Тернослову» репрезентували сьогодні у Тернопільській міській центральній бібліотеці. Твори 22 учасників віком від 5 до 17 років. Там презентували. Вони отримують свої примірники збірок. Кожен переможець конкурсу підписав сьогодні свій твір у примірнику для Тернопільської міської центральної бібліотеки. Серед них Катерина Магула. Вона навчається в 10 класі 4-ї Тернопільської школи. Сьогодні дівчина презентує свою поезію. Я помирав, нікого не лишалось на полі бою довгі війни. Ми полягли рідненько, так судилось. Не дочекались ми кінця війни, не плач, стара. І не вини нікого, нема ж тут нічиї війни. 11-річна Ольга Ковальчук сьогодні презентує дві своїх казки, що увійшли до збірки «Перлини Тернослову». Один називається «Фея Лініфея працелюбна», а другий називається, тема у нього про те, як потрібно поступати зі своїми друзями. Прийшло натхнення і якось все пішло до речення, кожна думка пішла. Не зовсім так довго, але і не швидко. До збірки увійшло 5 малюнків 14-річного Михайла Вавренчука, що навчається у Тернопільській 13-й школі імені Андрія Юркевича. Хлопець каже, розпочав малювати з 10 років.
деякі прив'язані до творів, в які я писав на конкурс тенослов, а деякі до тих творів, які мені сподобались. Це дуже добре, що проводять такі конкурси. Це тут можна реалізуватися і знайти себе. За словами співорганізаторки конкурсу «Тернослов» Ірини Мацько, збірка була видана вчора видавництвом «Підручники і посібники». Перлина «Тернослову» із творами і фіналістів буде розповсюджена по всіх міських та шкільних бібліотеках Тернополя. У нас було 5 номінацій заявлено. Це була проза, поезія, сценарій, ідея і художня номінація «Рисунок, живопис або комікс». Загалом подали роботи біля 80 дітей. Переможців у нас є 20 по літературному напрямку і двоє по художньому. За словами Ірини Мацько, фіналістів відбирали 5 експертів та 16 членів журі. Серед них Наталія Турчин. Мене вразила казка про двох фей. Це фея Лінь і фея Працелюбка. Я думаю, що кожен з нас, я думаю, що ви знаєтеся собі, кожен з нас має десь там двох таких фей. І вже від нас залежить, кому ми надаємо перевагу, з ким більше товаришуємо і на кого стаємо схожі. Співорганізатор конкурсу Галина Фадун розповіла про зміни до умов проведення конкурсу «Тернослов-2019». Змінюється вікова категорія. Було 2 вікових категорії. В цьому році ми розширили, зробили 3 вікових категорії, тому що максимально учасниками могли бути до 17 років, а тепер до 20 років. Ще додавалися нові номінації. Тобто тематика номінацій розширилася, тому що ми плануємо на наступний рік видати, так як цьогоріч є збірник літературних творів, ми плануємо видати мистецьких творів. Ось, тому розширили тематику у номінації «Живопис», «Графіка» і «Комікс». Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини. За словами Галини Федун, твори на конкурс «Тернослов» почнуть приймати у всіх бібліотеках міста та управлінні освіти з 1 квітня. Перший конкурс стартував 1 червня 2018 року. До Тернополя приїхав кандидат у президенти України Юрій Дерев'янко. Він зустрівся в конференц-залі готелю з виборцями. Як це було – далі у сюжеті. О 18 годині 30 хвилин має розпочатися зустріч з кандидатом президента України Юрієм Дерев'янком. За 15 хвилин до початку виступу кандидата прийшла тернополянка Євгенія Райфур. Хлопці наші сказали, що сьогодні буде зустріч, на яку я хотіла попасти. Юрій Дерев'янко вийшов до виборців о 18 годині 40 хвилин. Мету приїзду до Тернополя він формулює так. Ми сьогодні маємо зустріч з виборцями, ми маємо нагоду поспілкуватися з мешканцями Тернополя, Тернопільської області. На зустріч прийшов тернополян Богдан Городоцький. По-перше, всі обіцянки нічим не підкріпляються, не несуть ніякої відповідальності. Зараз вони на олігархів, так сказати, звалюють все, що там винні. Так, ми знаємо, що вони винні. Шановні, у вас є 350 чоловік в Верховній Раді, пане Дерев'янко, ви ж там сидите, а що до мене йдете жалуєтесь? Я дав вам право на мандат, дав право виступати. Тернополянка Інеса Терлецька каже, про приїзд кандидата дізналась через соціальні мережі. Подобалося майже все, тому що дуже і доступно, і зрозуміло, ну і так, що дає щось якісь і надію на майбутнє, тому що дивишся зараз на це все, що показують по телебаченню, і це дуже якось тоді тебе як хвилює, і тому хочеться, щоб майбутнє було якось трошечки краще, а тут дуже доступно все розказано. Юрій Дерев'янко свою передвиборчу програму називає «Нові можливості». Чим я відрізняюся від цих інших кандидатів, це тим, що я розглядаю нашу олігархію, систему, яку ми маємо, олігархічну і бандитську, як номер один чи номер два загрозу для України, в тому числі для її державності. Тому вся програма спрямована на те, щоб забрати у олігархії монополію на економіку. Кожен громадянин має право вогнепальною зброєю захищати себе, свою родину, своє майно, в своїй хаті, в своїй квартирі, в своєму будинку. Ми виступаємо за зміну радикальну у судовій системі. Ми за те, щоб
судді автоматично йшли у відставку, так само, як і прокурори, так само, як і слідчі, якщо Європейський суд з прав людини приймає рішення, в якому фіксує порушення прав і основоположних свобод громадянина України. Представник руху «Чесно» у Тернопільській області Юлія Ковальчук аналізує програму Юрія Дерев'янка так. Загалом програма максимально спрямована на неоекономіку, там багато є різних ліберальних речей, зокрема там про володіння зброєю, про легалізацію всіх видів підприємницької діяльності. У 2018 році він декларував на брифінгу в парламенті про те, що він своїми колегами зареєструє і розробить законопроект про право захисту вогнепальної зброї. Проте за 2 роки цього так і не було втілено. Окрім того, в програмі кандидата немає позиції по боротьбі з корупцією і роботі відповідних антикорупційних органів. В програмі є дуже дивний пункт – це по судах. Якщо Європейський суд з прав людини двічі за рік скасовує рішення одного і того самого судді, то суддя звільняється автоматично. А тут варто зазначити, що Європейський суд з прав людини не скасовує рішення українських судів, тому фактично ця обіцянка є дуже голослівною і некомпетентно формульована. Зустріч тривала 2 години. Керівник прес-служби політичної партії «Воля» Соломія Храптик повідомила, на зустріч прийшли 60 людей. Правоохоронець Сергій Вишовський сказав, прийшли 40 осіб. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. Юрій Дерев'янко, 45 років. Народився на Івано-Франківщині. Закінчив Київський економічний університет. Під час навчання відкрив власний бізнес. Займався фармацевтикою, нерухомістю, поліграфією. У політику прийшов у 2006 році, приєднавшись до партії промисловців та підприємців України. У 2010 році став депутатом Івано-Франківської обласної ради від партії «Фронт змін». У 2012 році виграв вибори до парламенту за мажоритарним округом на Прикарпатті. Працював на посаді голови підкомітету з питань контролю за дотриманням законодавства у сфері боротьби з організованою злочинністю і корупцією в органів державної влади та самоврядування. Юрій Дерев'янко не входив до жодної парламентської фракції. Був членом кількох міжфракційних об'єднань – «Карпатська група», «За українську мову» та «За розвиток місцевого самоврядування». У 2014-му Дерев'янко разом із Ольгою Галабалою та Олексієм Бунюком створив партію «Воля». На позачергових парламентських виборах вона приєдналась до політичної сили Андрія Садового – «Об'єднання «Самопоміч». Навесні 2017 року партія «Воля» об'єдналася з рухом нових сил Мікаїла Саакашвілі. У грудні 2018 року Юрій Дерев'янко заявив про завершення цього політичного партнерства. 4 липня 2018 року Юрій Дерев'янко заявив про намір балотуватися в президенти України. Дерев'янко виступає за економічну легалізацію введення 4 податків в Україні. 27 січня 2019 року від партії «Воля» Юрій Дерев'янко висунутий кандидатом на пост президента України. Це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам гарного завершення вечора. Наші новини ви можете переглянути на сторінці у Фейсбуці UA Тернопіль та на одноіменній сторінці у Ютубі. Завтра о 7:30 вас зустріне моя колега Марія Котенко. А я кажу вам до побачення.